Можливо, у вас спортивний одяг від Nike, лабутени, телефон від Samsung? А мрієте ви про Lamborghini? Виявляється, всі ці бренди люди по всьому світу вимовляють неправильно. Які справжні оригінальні назви відомих компаній? Дізнаємось прямо зараз. Отже, відоме італійське авто насправді називається Lamborghini. А ось якщо ви скажете Lamborghini, італійці вас просто не зрозуміють. Китайський виробник електронних девайсів. Він вже давно завоював ринок і України. А як зазвичай ви кажете – Xiaomi чи Xiaomi? Правильний варіант – Xiaomi, наголос на останній склад. А що з виробниками одягу? Nike – спортивний бренд, названий на честь давньогрецької богині на ім'я Ніка. А ви думали Nike? Nike. No games, just sports. До речі, у Східній Європі ця помилка настільки розповсюджена, що навіть офіційні представники компанії кажуть саме Nike. Цікава ситуація також із взуттям. Туфлі з червоною підошвою з популярної пісні ми всі називаємо лабутени. Але дизайнера цього виробу звати Крістіан Лубутен. Отже, і туфлі – лубутени. Можливо, когось дивує і правильна назва наступної фірми – не Huawei, а Huawei. Перша літера не читається за правилами і залишаються тільки два склади. Samsung – компанія, яка виробляє майже все. Знайома та вже улюблена назва перекладається з корейської як «три зірки», а вимовляється «Samsung». Але, як і Nike, правильну назву вживають тільки носії мови. Більш за все не пощастило автомобільному виробнику Hyundai. Як тільки не кажуть на нього і Hyundai, і Hyundai, і, звісно, Hyundai. Але втішає, що проблеми з транскрипцією іноземних слів виникають і в інших країнах. Іноді такі помилки навіть закріплюються в рідній мові. Це природній процес, коли нове слово, потрапляючи на чужу землю, трансформується під впливом місцевої мови. Інакше ми б казали не Рим, а Рома.